З самого дитинства геніальна українська поетеса Леся Українка була незвичайно кмітливою та мала великий талант до наук. Вже у 4 роки вона вміла читати, у 5 грати на роялі, у 6 майстерно вишивала, у 9 написала свій перший вірш. Про високий рівень ерудиції Лесі свідчить і той факт, що у 19 років вона написала цілий підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала цілих 6 іноземних мов – французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську. І зізнавалася, що французькою спілкується краще, аніж російською. Не менш цікаві факти з біографії Лесі Українки стосуються її особистого життя. Тож про кохання письменниці поетеси Лесі Українки розкаже Олександра Латинська. Поскаржитись на відсутність чоловічої уваги Леся Українка не могла. Попри тяжку хворобу, що негативним чином відобразилась на її зовнішності. Як зізнавалися Лесині сучасники, її виразні розумні очі здавалися магічними, бо змушували багатьох чоловіків шукати того погляду. Першим коханням письменниці деякі дослідники вважають поета-перекладача, у майбутньому міністра в уряді Української Центральної Ради Максима Славінського. На момент знайомства Ларисі Косач було 15, Славінському – 18. Їх поєднувало спільне захоплення поезією Генріха Гейне. Ці двоє разом перекладали твори видатного німця українською. Результат їхньої праці вийшов друком 1892 року у Львові. Славінський згодом лишився у минулому, а от свою прихильність до головного поета романтичної епохи Леся пронесла крізь усе життя. Типаж Гейне став її ідеалом. Тож, як зазначають сучасні дослідники, можливо, через це Леся Українка закохувалася лише в мужчин, які вирізнялися високим рівнем інтелектуальних можливостей, а зовні були чимось схожі на німецького класика. Таким був Нестор Гамбарашвілі, студент Київського університету, квартирант Косачів, якому симпатизувала юна поетеса та який розбив її мрію на спільне майбутнє своїм одруженням з іншою жінкою. Це йому були присвячені рядки «Я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я приймати і рани, і терни за марні мрії, за святі сни, причистого братерства і любові». Загоїти душевні рани молодій жінці допомогли морське повітря та пахощі квітів у Криму. Зрештою, вона знову змогла полюбити. Новим обранцем став залізничний службовець, громадський діяч із Мінська, освічений панич Сергій Мержинський. Чотирирічний бурхливий роман, часті поїздки до Мінська, під час однієї з яких коханий подарував їй репродукцію Мадонни Рафаеля. Відтак, невтішні прогнози місцевих лікарів про стан здоров'я Мержинського. У нього відкрита форма туберкульозу легень. Та Леся за себе не боялася, у той період віршувала. Все-все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все-все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Усупереч забороні батьків, Леся в четверте за рік поїхала до коханого, ризикуючи власним життям. Вона знала, на що йшла. Перемагаючи власний біль, майже 2 місяці Леся була поруч. Розуміла, що відбувається, страждала, але для нього завжди була спокійною, енергійною і бадьорою. Власна трагедія вилилася на папері. Так, усього за одну ніч, 18 січня 1901 року, з'явився один з найсильніших її драматичних творів – «Одержима». Перед смертю Мержинський просить Лесю написати листа іншій жінці, яку він любив, і помирає на руках тієї, що ладна була віддати життя за нього. Ця втрата викликала в поетеси глибоку депресію. Згорьована через смерть жаданого для неї чоловіка, вона тривалий час була в жалобі. 1907 року Лариса Косач вийшла заміж за свого друга і однодумця Клементія Квітку. На церемонію в невеличкій церкві на околиці Києва гостей не запрошували. Вінчання відбулося в присутності лише 4 свідків. Нареченій було 36, нареченому – 27 років. Леся Українка писала: «Нам з Кльонею так добре». Квітка її кохав, це визнавали навіть Лесині близькі, які спочатку були проти нього. Та на усі закиди щодо своїх симпатій жінка, яка безперечно вміла любити, одного разу відповіла: «Я не завжди тямлю, за що і через що я кого люблю. Не знаю і, скажу правду, знати не домагаюсь. Люблю і все. Любов абсолютної справедливості не знає, і втім її вища справедливість.
У світі стільки несправедливо прикрого, що якби не було несправедливо лагідного, то зовсім не варто було б жити.